Всім привіт! Мене звати Оля, ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Ідемо з вами в магазин. Там сьогодні другий день після завозу. Сподіваюся на багато знахідок. І перша моя знахідка – це ось такий джемпер від фірми Next. Це 40-42 розмір, але він досить такого великого формату, досить об'ємний. І склад тканини тут 50% акрил, 23% нейлон, 12% вовна, 5% альпака, 4% еластан. Ну, такий собі склад. Ось так він виглядає на вішаку. Мені він більше подобався, на мені не дуже. Власне, светр в ідеальному стані, але через його склад вирішила я все-таки не брати. І не подобається мені його такі от завернуті рукава з тими гудзиками. Якось воно дивно досить виглядає. І ще одна моя знахідка, ще один светрик. Ось такого ось світло-рожевого кольору. Дуже хороший бренд, Super Dry. Ось тут внизу теж така от сніжинка з назвою бренду. По боках от такі от розрізики має светрик. І роздивимося склад тканини. Отже, 71% вовна і 27% поліамід. Хороший склад, мені подобається, він буде гріти. І ось так джемпер виглядає на мені, досить непогано. Він от такий от звичайного крою, йде по фігурі. Це, звичайно, мій розмір, але, можливо, не дуже актуальний на сьогодні фасон. Тому я ще на рахунок нього подумаю. І знайшла я ось таку в'язану кофту німецького бренду Халхабер. Розмір S-очка. Склад тканини 40% махір, 27% нейлон, 33% поліакрил. Светрик на короткий рукав. Має таку досить високу об'ємну горловину. І незважаючи, що це S-очка, мені подобається, як він виглядає на мені. Мені подобається, що він такий от досить широкий, вільний і з якимись вузькими штанами, вузькою спідницею буде виглядати дуже навіть прикольненько. Щодо цієї кофти немає сумнівів, точно беру. Що ж, важимо речі. Джемпер Super Dry заважив на 62 гривні, ціна за кілограм, сьогодні 179 гривень. Кофта чорна заважила на 50 гривень. Що ж, ось такий у мене сьогоднішній чек. Це за чорну кофту і такі дитячі штанішки сірі. Ідемо на ще один секонд-хенд. Подивимося на верхній одяг. На вагу я знайшла ось такий шкіряний плащ коричневого кольору. Це натуральна шкіра. Єдине, що він чуть-чуть на мене маловатий. Надто облягає по фігурі. І нещодавно я собі вже купила шкіряний піджак, щоправда, такий чорний, короткий. Вирішила цей залишити в магазині, хоча його ціна була дуже смішна. Він заважив на 170 гривень. Крім того, він не надто ідеальний, мав такі от невеличкі потертості. Тому вирішила, що мені на цю осінь шкіри досить. Хоча, якщо я знайду косуху з натуральної шкіри, обов'язково куплю. А це от бірочка від плащика, 100% шкіра. Це 38 розмір і підкладка тут 100% котон. А це пухова куртка з люкса. Коштує вона 650 гривень, це приблизно 23-24 долари. Ось така от бірочка. Там в складі видно, що наповнювач пух-перо. І вона має ось таку нашивку, це знак Мерседеса, і я вирішила, що вона, напевно, з якогось фірмного магазину, напевно, в співробітників саме такі були курточки. Тому я вирішила, що буде вона виглядати як якийсь спецодяг, і вирішила не купляти, залишила в магазині. Ось такий у мене сьогодні короткий випуск. Підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте свої лайки. Па-па!